Максим, учень 8 класу Миколаївської загальноосвітньої школи номер 60. Листопад у пам'яті народу. Автор – Циганенко Марія Петрівна, учитель української мови та літератури Миколаївської загальноосвітньої школи номер 60. Листопад у пам'яті народу, незабутні дні для нас. О ні, на Майдан за гідність і свободу люди йшли, хоч і були вогні. Вийшли люди на Майдан за гідність, нагадати владі про свободу, рівність, відстояти долю рідної країни. Щоб ніякі сили її не зломили. Та ворог підступний зустрічав героїв. Беркутівців сили били із набоїв. Найманці тітушки били чобітьми. Щоб не почували ми себе людьми. Щоб жили, як кажуть найманці, заброди. Щоб не почували ми себе народом. Найманці пускали в спину кулі. Били снайпери по цілях із дахів. Це вони іздалеку прибулі за копійку вб'ють і матерів. Совість їхня у сльозах і крові, їхня гідність. Де вона? Скажіть! Недостойні братньої любові будуть сповна гірку чашу пить. А Майдан стояв попри незгоди, бо нового прагнув він життя, бо хотів так жити, як народи, що себе змінили і буття. Бачить з висоти небесна сотня, що народ країни іншим став. Революція свободи незворотня, він в ній честь і гідність захищав. Дух повстанців не вдалося убити. І небесна сотня буде вічно жити. Не зборуть нікому духа перемоги. Нас ведуть до правди пам'яті дороги. Небесна сотня житиме в віках. України совість у наших серцях.